Сьогодні 23 лютого. Я розпочинаю в'язати маскувальну сітку на фронт. У себе вдома. Ось така конструкція, друзі, зроблена. Ну, вперше я таке випробую. Знаєте, у мене були інші такі станки. Один із них був знищений в кінотеатрі. Другий знаходиться зараз у Сергія Ільковича Вознюка вдома. Ну, він пожила людина, холодно він не може. Він просто там стоїть. А це я ось зробив такий станок і буду в'язати. Я пропонував, звісно, щоб його поставити, наприклад, у бібліотеці районній. Ну, там же зараз нікого нема, там все закрито, але ж вона опалюється. В музеї краєзнавчому. Ну, але вони дуже бояться, що донесеться, що кіска поставив у бібліотеці чи в музеї, сітку в'яже. Ну, це начебто собі він в'яже. Ну, я для нашого війська в'яжу, для спільного. Але вони страшно бояться, бо раптом донесеться до Гаджука. Гаджук вже ж непростий. Ну, тому доведеться, сьогодні ще тепло, доведеться ось тут в'язати. Покажу вам трошки зблизька. Який задум? Висока, бачите? Я її буду опускати нижче, коли підв'яжу ось сюди, до цієї перекладини. Просто відв'яжу там наверху, і вона опуститься вниз. От, і так, думаю, ну, покажу я вам уже потім в процесі, як, коли я вже зроблю, як воно виглядає. Я на такому станку ще не робив. Було в мене три станка, два знищили. Ну, нібито не вороги, але знищили. Поліція, ну, що поліція? Поліція є поліція. Вона не краща і не гірша, як та, що здавалася першою в Донбасі, Криму. Вона така сама, вони вчилися в одних вузах. Все. Тому, звісно, вони навіть не звернули увагу на те, що мені побили. І я і в суд звертався. Ну, постійно. Тепер буду в'язати вдома, ось тут. Дякую за увагу.